Курське ППО у протистоянні з ЗСУ вкотре з тріском провалилося. На цей раз із розгромним рахунком 18-0. У ніч на 18 жовтня гучно було неподалік російського аеродрому Халіно. Місцевим жителям довелося ховатися у льохах та підвалах, а губернатору Курської області, а заразом і Міноборони РФ бадьоро рапортувати про ліквідацію всіх дронів. Сегодня ночью пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку по объектам на территории Российской Федерации с применением БПЛА самолетного типа. Бравому курському ППО на словах вдалося збити аж 6 БПЛА та 4 приземлити радіоелектронікою. От тільки відео очевидців роботи хваленої російської протиповітряної оборони свідчать про інше. Якщо армії РФ і вдалося приземлити безпілотники, то тільки на голови своїх же солдатів. У нас и служба безопасности Украины, и главное управление разведки, и вообще наши вооруженные силы, они всегда очень умеют удивлять. Ну, врагов неприятно, а нас, конечно, очень приятно. Поэтому я думаю, что будет еще очень много сюрпризов, после которых Путин заикающимся голосом будет рассказывать, что у них все под контролем, и они уверенно движутся к победе в этой войне. Ну, что, конечно, не воспринимается вообще от слова совсем. За офіційно непідтвердженою інформацією неподалік російського аеродрому Халіно на околицях місцевого села Постоялі Двори знаходився польовий військовий табір окупантів. Саме він став ціллю українських безпілотників. Нам відомо, що там на цій базі в районі села Постоялі Двори було до 3000 російських військовослужбовців, кілька під сотні єдиниць воєнної техніки. Ми не знаємо по потерям, які понесла Російська Федерація там, ну, скоріше всего, какая-то часть офицеров, солдат погибла, какая-то часть техники была повреждена, мы понимаем, что либо уничтожена, и мы понимаем, что часть из всей этой техники на фронт уже больше не поедет. Більш точної інформації про кількість загиблих та поранених ми, скоріше за все, не дізнаємося. Російська пропаганда відчайдушно намагається набрехати власному довірливому глядачеві, що втрат у тилу немає. От тільки вірять у подібне навіть за поребриком. Все менше і менше. Ще пак, коли за вікном щоразу чути звуки бавовни. Стоит, ну, ожидать продолжения подобных как бы налетов. Украина неоднократно акцентировала на этом внимание и говорила о том, что, ну, мы способны проводить такие операции, которые в том числе несут и сдерживающий фактор. И до слова, такої бавовни на території РФ з кожним днем ставатиме все більше, запевняють українські військові експерти. За їхніми даними, точність і невразливість наших дронів перед ворожими РФ і ППО тільки зростає. Вже сьогодні 90% з них досягають мети. Було использовано не менее 20 единиць. Да? То есть 18 было слышно, но, мне говорят, было под 2 десятка этих беспилотников. То есть такой массовый налет. Это не первый налет, это не последний налет. Активно поражается инфраструктура Российской Федерации. Що стосується саме нічного нальоту на наметовий табір окупантів, то його результати, обіцяють експерти, вже за кілька днів відчуються на фронті. Адже в ніч на 18 жовтня нашим захисникам вдалося відчутно потріпати резерви ворога. На чому свідчить о гибкості стратегії України, о гибкості стратегії там той же служби безпеки України, що ми розшатуємо якби оборону противника і наносим удари туди, де вони не чекають. Уже менше поїде, наприклад, під Авдіївку. Приїде, наприклад, не там 25 танків, приїде тільки 10, тому що там 15 повреждені або уничтожені. Тобто на какой-то процент нашим военным станет легче держать оборону, либо наоборот, на какой-то процент станет легче прогрызать российскую оборону. Що ж, нам залишається лише чекати на хороші новини з фронту і стежити за наступними анонсованими ЗСУ атаками на російські тили.